наші вітання. До вашої уваги черговий випуск програми «Харківський футзал». Ми оглянемо 12-й тур, який подарував багатьом командам несподівані результати, а також посунув зі звичного місця у турнірній таблиці. Цього тижня друге коло змагань набрало обертів, суперники продовжують впевнено рухатися до плей-офф. У вищій лізі 12-й тур розпочався із матчу між командами «Будінвест» та «Житлобуд-2», де перша команда мала будь-що реабілітуватися за поразку минулого туру. Саме їм і вдалося відкрити рахунок. На 21-й хвилині Чубенко завдав точного удару, у відповідь «Житлобуд-2» забив вже по перерві, Волубуєв зрівняв рахунок, а за декілька хвилин Мартишов вивів свою команду вперед. Вже у наступній атаці «Будінвест» знову вирівняв гру та на 40-й хвилині пропустив, здавалося, вирішальний гол від Іванова. Врятуватися від поразки вдалося на останніх секундах. Важливий гол забив Усик. 3-3. Нік Арс у матчі проти «Вівакап» прагнув повторити свій успіх, адже у першому колі команда святкувала мінімальну перемогу – 1-0. Втім, цього разу лідер був інакшої думки. Вже на 11-й хвилині Моспан відкрив рахунок, а до перерви Сколотій встиг відправити у ворота Нік Арсу другий м'яч. Третій та переломний гол у середині другого тайму записав на свій рахунок Панасенко, після чого сумніви щодо переможця остаточно зникли. Нік Арсу вдалося забити гол у відповідь за 10 хвилин до кінця, але останні хвилини надійніше провела «Вівакап». Ще двічі забив Моспан, встановивши рахунок 5-1. Команда «Нік Арс» – дуже хороша команда. Останні три гри ми програли, тому хотіли дуже виграти цей матч. Були дуже мотивовані, забили першими. Это всегда приятно, поэтому сразу же собирались развивать счет дальше. В итоге команда «Нік Арс» пошла в пятого полевого игрока. За это время они сумели так и пропустить, так и забить. Вот счет 5-1, вполне закономерная победа. Специализованный магазин «All Football». Взуття для будь-якого типу покриття, футбольні м'ячі та форма в наявності та на замовлення. Торговельний центр «Будинок взуття Sky», площа Повстання 15. Телефони 050 713 0244, 067 577 86 91. Галерея із піднесеним духом після перемоги над «Будінвестом» з легкістю подолала останню команду у лізі. Гравцям «Форумс» вдалося відкрити рахунок на 6-й хвилині, проте далі гра пішла за іншим сценарієм. Ще до перерви Павло Зайцев встиг вивести галерею вперед, але на 24-й хвилині рахунок все ж таки став 2-2. Щойно розпочався другий тайм, як Єремєєв повернув перевагу галереї, а в останні 5 хвилин Долгов та Зайцев поставили крапку – 5-2. Ще один матч завершився перемогою Етуаля над «Локомотивом-2», а на верхівці турнірної таблиці змін не відбулося. Центральним матчем першої ліги була зустріч двох сусідів по турнірній таблиці. Вони сперечаються за лідерство. Грифони здобули надважливу перемогу і зрівнялися за кількістю очок із класом. Вже на 4-й хвилині круто відкрив рахунок та завдав тон грі. Приблизно за 10 хвилин класу вдалося вирівняти гру та забити відповідь, проте це було ненадовго. На 16-й хвилині Крутов вдруге вивів грифонів вперед, а ще за 2 хвилини Казанков зробив рахунок 3-1. Незважаючи на такий жвавий початок, решту часу команди провели без голів – 3-1. Другий матч для класу також завершився поразкою. Непередбачувана «Вірола» нарешті знову відсвяткувала перемогу. Проте відстань до трійки лідерів ще чимала.
пропущений гол в дебюті зустрічі активізував Віролу, і вже на 17-й хвилині Артур Морохія рахунок зрівняв. Він же у другому таймі відзначився ще раз, а за 2 хвилини до цього свій гол забив Ткаченко 3-1. ТЦРП на екваторі сезону демонструє нестабільну гру і зазнає вже другої поразки поспіль. У матчі проти Хладотехніки, яку вдалося переграти із мінімальною перевагою у першому колі, команда ТЦРП пропустила у свої ворота вже на 8-й хвилині, відзначився Гончар. До самого закінчення зустрічі гравці ТЦРП намагалися виправити положення, але натомість пропустили ще раз на 43-й хвилині 2-0. Ще в одному матчі першої ліги «Епіцентр» несподівано поступився останній команді ліги та втратив нагоди очолити турнірну таблицю. Наразі у таблиці одразу 3 претенденти на лідерство. У другій лізі «Мрія-94», яка до цього туру не пропускала більше 5 голів, раптом поступилася команді «UB Development» із розгромним рахунком 10-1. Ще всередині першого тайму рахунок був 3-0, а до перерви «Мрія» встигла пропустити ще двічі. Другий тайм також розпочався із швидкого голу Бочарнікова, а картина гри ані трохи не змінилася. Свій гол престижу «Мрія» зуміла забити лише на останніх секундах, коли суперник вже відверто догравав матч. Тим часом для лідера 12-й тур став легкою прогулянкою. Штурм у грі проти «Украгрозапчастини» вперше зберіг свої ворота сухими та переміг 3-0. Вже на 3-й хвилині Єрьомінко відкрив рахунок, а ближче до перерви Івакін подвоїв перевагу штурма. У другому таймі вболівальники побачили лише один гол Гайдамаки, якого між тим цілком вистачило для перемоги. Команді «Тандем Плюс» звітний тур запам'ятається тим, що пивовари вперше в сезоні завершили матч у нічию. Матч проти «Сокіла» розпочався для «Тандему» із 2 пропущених голів від Дуплія та Сміцкова. Проте до перерви команда встигла полегшити собі життя. Один м'яч відіграв Нестеренко. На 30-й хвилині Олександр Гайко вирівняв шанси команд, але менш ніж за 10 хвилин «Сокіл» знову опинився попереду. Рятівний для «Тандему» гол належить Едуарду Гайко, який на 46-й хвилині зробив рахунок 3-3. До вашої уваги повна картина матчів другої ліги та турнірне положення команд. «Промстрой» має серйозні наміри втрутитись у боротьбу лідерів, що й команда довела, перегравши «Ніку» з рахунком 4-2. Андрій Усик уже на 11-й хвилині відкрив рахунок у матчі, проте за 2 хвилини Литвин повернув нічию на табло. Вдруге «Промстрой» вийшов вперед лише за півгодини, зате гол Єрьомінка невдовзі підкріпив Усик. «Ніка» максимально скоротила розрив за 10 хвилин до кінця та мала шанси зрівняти рахунок, але останнє слово виявилося за суперником. 2 днями раніше «Фоліо Плюс» завдяки вдалому початку матчу переграв «Промстрой» з рахунком 4-3. Вже у перші 15 хвилин Бекетов встиг оформити дубль, щоправда, до перерви «Промстрой» зумів повністю змінити хід подій та вирватися вперед. У другому таймі гравці «Фоліо Плюс» змушені були відіграватися, а на допомогу команді прийшов Бондаренко. Він на 31-й хвилині зрівняв рахунок, а на 49-й забив переможний м'яч. В інших матчах свої перемоги одержали «Хубс» та «Гранд Фасад». «Елмет» у четвертій лізі продовжує колекціонувати перемоги та забиває більше за конкурентів. У крайньому матчі лідер не пошкодував голів для команди «Нацгвардії», перегравши їх з рахунком 9-1. Ще до перерви «Елмет» зумів перетворити другий тайм на формальність, відправивши у сітку воріт суперника 5 голів. Вдала гра у передній лінії дозволили відзначитися майже усім гравцям фаворита пари, а свій єдиний гол «Нацгвардія» забила лише на 43-й хвилині. «Мівіна» забила єдиний гол у ворота «Бівіну» на 21-й хвилині, після чого жодній з команд не вдавалося пройти оборону суперника. Лише на 41-й хвилині Олійников повернув інтригу на поле, коли зрівняв рахунок,
Але цей гол одразу ж активізував Мівіну. Вже за 3 хвилини Дуріцин знову повернув в своїй команді перевагу, а наостанок Ткаченко ще двічі вразив ворота Бівіно – 4-1. З тим же рахунком свою перемогу святкувала команда Dream Team. Абулмасов на 7-й хвилині відкрив рахунок, та вже за 10 хвилин Дяченко вирівняв гру. Перед самою перервою автогол Бойка дозволив Dream Team піти на перерву в якості лідера. А у другому таймі команда розвинула успіх. Вдруге забив Абулмасов і крапку поставив Ільгов 4-1. У інших матчах перемогу святкували Імпульс та Зебур, а у турнірній таблиці попереду все ще Елмет. ХКБ напрочуд вдало розпочав матч проти Вікторії, що вважався центральним у 5-й лізі. У перші ж 10 хвилин Хвисько встиг оформити дубль, але цим лише розізлив Вікторію. У наступні 10 хвилин Кущов та Павленко гру вирівняли, проте на перерву ХКБ все ж вдалося піти у ролі лідера, забив Зінченко. У другому таймі було багато боротьби, але гол Бочарова виявився єдиним, а матч завершився з рахунком 3-3. Команді «Ехо» вдалося першими забити у матчі проти «Восток Маклера», але у другій половині гри суперник не підпускав «Ехо» до своїх воріт. Відповіді довелося чекати аж до 41-ї хвилини, коли забив Гудку. Зате вже за декілька атак переможний м'яч у ворота «Ехо» забив Нетребенько – 2-1. Також «Фортуна» скромно обіграла «Клондайк», а «Слобода» переграла «Б3». У 6-й лізі цими вихідними команди забивали багато, і причому у кожному матчі. Винятком стала лише перемога Альянса над командою «Інтетікс». Тут Бебія і Волков у перші 20 хвилин двічі розписалися у воротах суперника, а перед самою перервою Сорока відіграв один м'яч. Тим не менш, у другому таймі «Інтетікс» рахунок так і не зрівняв, і голів болівальники не побачили – 2-1. «Електротранс» без проблем розібрався із командою «Хартрон Аркос». Івакін та Гайбель у першому таймі поразу засмутили голкіпера суперників, а після перерви Гайбель довів справу до хет-трику. Окрім нього, свої голи забили Покутний та Дудка. І лише за рахунку 6-0 «Електротранс» послабив хватку. В останні 10 хвилин «Хартрон Аркос» більш-менш вільно почувався на полі і встиг створити 3 голи. У підсумку маємо 6-3. У турнірній таблиці за лідерство змагаються «Електротранс» і «ФЕД». «Галерея 2» та «Офіцери Хупс» також набрали по 3 очки. «Гіпрококс Аптека 95» не лишила шансів Олімпу, перегравши тих з рахунком 6-2. Єдиний гол у першому таймі дозволив «Гіпрококсу» почуватися впевнено, а вже після перерви за справу взялися Волошин, Приплоцький, Чорненко. Олімп намагався протиставити суперники свою гру та навіть зрівняв рахунок на початку другого тайму, але все одно команда залишилася без очок. Непростим для обох команд вийшов матч між Академією футболу та фармкомпанією «Здоров'я». Єльнику вивів фармацевтів вперед на 9-й хвилині та вже за мить двічі у відповідь забив суперник. Ще за декілька хвилин Костенко взагалі перетворив рахунок на 3-1, але, як виявилося, то було ненадовго. Єльнику вмиттю відіграв один м'яч, а до перерви встиг і зрівняти рахунок. Все ж у другому таймі Академія футболу своє то й взяла. Єдиний та переможний гол забив Танцеру на 48-й хвилині – 4-3. «Авангард» та «Гіпрококс Аптека 95» тепер мають рівну кількість очок. На сходинку нижче розташувалася Академія футболу. У 8-й лізі солідна перевага над конкурентами трохи розслабила лідера, і «Енерджі» завершив матч проти останньої команди ліги у нічию. Олександров та Полтавець за лічені хвилини у першому таймі двічі вразили ворота «Енерджі» і вивели «Юнісеф» вперед. Один гол вдалося відіграти ще до перерви, а от щоб зрівняти рахунок, довелося чекати аж до 43-ї хвилини, коли забив Степанов 2-2.
Команда циклом розпочала матч проти Фонаря із атак, які одразу ж дали свій результат. Вже на третій хвилині рахунок на табло був 2-0. Відзначилися Максимчук та Кобзар. У середині першої половини Фонар зумів скоротити розрив силами Остапенка, та друга половина знову розпочалася для команди із пропущеного голу. 20 хвилин вистачило Фонарю, аби знову наблизитись до нічиєї, але зрівняти рахунок так і не вдалося. 3-2. Цікує 2000 швидко відкрила рахунок у матчі проти СВ, та ще у першому таймі змушена була відіграватися. Вдалося це зробити у другому таймі, коли Богданов знову відправив м'яч у сітку та зробив рахунок 2-2. Більше забити Сікуї не вдалося, а от гравці СВ не лише повернули собі перевагу, а й зміцнили її за 10 хвилин до кінця. 4-2. У інших матчах Еліта Спорт здолала Штурм, а Хну та КФК 15-2 розписали мирову. Жодних проблем у 12-му турі не мала команда Тетра. Лідер 9-ї ліги розібрав на запчастини Біг Хаус та зберіг дистанцію до себе. Тим не менше, рахунок вдалося відкрити лише в останні хвилини першого тайму, коли свої голи забили Блудов та Блінков. У другому таймі справу продовжили Розов та Ісаєв, а в останні 10 хвилин оборона Біг Хауса прогавила ще 2 точних удари. 7-0 у підсумку, а Тетра вдруге зберігає ворота сухими. Бівін 2 та Смарт перші 15 хвилин розвідували оборону один одного, а наступні 3 хвилини команди обмінялися точними ударами, і гра знову заспокоїлася. Вдруге Бівін 2 вирвався вперед після голу Печонкіна, а ще за 5 хвилин команда закріпила успіх. Смарт зумів забити на 48-й хвилині, але все одно залишився ні з чим. 3-2. Команда UA Formin провела дуже вдалий тиждень, взяла максимум із 2 матчів. Якщо перемога над Укрфармінгом була передбачуваною, то проти Ніки 2 довелося докладати чималих зусиль. Врешті-решт Халімов відкрив рахунок на 5-й хвилині, а перед самою перервою Тихвинський зробив рахунок 2-0. Він же у другому таймі провів і третій м'яч, а в останні 5 хвилин команди обмінялися точними ударами, і рахунок став 4-1. JC Бегемоти у відповідальному матчі проти команди Offside Energotime поступилися з рахунком 0-3. Рахунок відкрив Боцман на 16-й хвилині. А вже в другому таймі Афендулов подвоїв перевагу офсайду. Крапку ж у матчі поставив Танцеров за 2 хвилини до кінця. А Бегемоти вдруге за сезон йдуть з поля без забитого м'яча. Прем'єр скористався поразкою конкурента та взяв чергові 3 очки у матчі проти Тріолан. Вже у першій же атаці Андрій Лесик відкрив рахунок у матчі, а згодом відзначився ще тричі. Окрім нього, у ворота Тріолану забивали Червані, Ковтун та Хвостенко, а з протилежної сторони хет-триком відзначився Соколов. Поразка 7-4 стала для Тріолану вже 5-ю у сезоні. Команда перебуває на 7-й сходинці турнірної таблиці. Ну а власна турнірна таблиця і повна картина матчів у цій лізі виглядає наступним чином. Команда «Антарес» у 12-му турі здобула 2 важливі перемоги поспіль, які наблизили її до омріяної першої сходинки. Перегравши 4 кімнати 3 з рахунком 5-4, «Антарес» наступного дня розгромив «Шторм-2». У головних ролях тут, як завжди, був найкращий бомбардир команди Дмитро Медведєв, який 5 разів залишив свій автограф у ворота «Шторму», а окрім нього ще по разу забили Рубан, Тихоненко та Аріхін. 9-2. Взяв свої очки і «Фаербол», який прогнозовано виявився сильнішим за комарків. У перші ж 10 хвилин Даниленко та Москаленко зробили рахунок 2-0 і окреслили фаворита пари. За 5 хвилин Колісник забив третій гол, а на початку другого тайму комарики отримали у свої ворота ще 2 м'ячі – 5-0. До вашої уваги повна картина 12-го туру у цій лізі і турнірна таблиця, де Бівін 3 має 24 очки, а за спиною – Фаербол й Антарес.
був огляд матчів 12-го туру Кубка ФК «Універ». Усім нам перемоги!